Это нормально, да? Опирают, что нравится, да? Ага. Может, ему все шорты делать, чуешь? Шорт не понял, агет, і все, кажу, ти ж гониш, давай хоч подштанника, чи що. Кажу, не так і жарко на вулиці. Ну все в штанах, да. Аня. А как? Глебушек. Старайся. Да. Егор, бегом, бегом, бегом! Давай, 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 давай. Егор, открывайся. Помогай. Егор, перший, перший. Ой. Я ну не заб'є. Егор, ну розвертай. В ухо прилетело. Раздуплись. Давай, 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 Егор, давай, Егор, Егор, давай, давай. Егор. Грай! Никита, ты играешь справа, а не в центр. Не надо лезть в центр, красавчик. Давай ты выше. А, так и задумал. Загарик, спасибо. Егор, грай! Та шевелися, ё-моё. Бігом вперед, забирай м'яч. Забирай! Давай, Макарий. Бей! Егор! Чуть отпустил. Чуть отпустил. Да, да. О, пришел. Єгор, Єгорок відкритий. Єгор. Макарий, давай, давай, зайчик. Ай, куди ти біжиш? Доганяй, да. Все, пішов, давай. Хорош, Никита. Давай, давай, Таня, давай, молодець. Єгор, бігом наперед. Дамир, можно ворот, можно ворот. Отойди, Никита. Никита, иди туда. Дамир, давай. Хороший, молодець. Готовый? Я. Ярь, ты играешь слева. Назад. Правильно, вот. На мячик. На мячик. Ой. Єгор, наперед, бігом! Давай, давай. Да, Ярь, Лёха. Куда ж ти? Єгор, відкривайся, не стой!
Єгор, та поможи, ну. Я просто постоял. Ну, да. Ти може двигайся. Ну, Саня, дайте мяч. Да нет, дайте Сане мяч. Ой, Єгор, давай, давай. А, Єгор, грай. Саня мяч, дай. о, Пиши, Дамир, давай, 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 о, давай, боже. О, а я смотрю. Играть надо. Ой, Давай, давай, Єгор. Никита, куда? В нього, Никита! Відбір! Раз, ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Еще пускаем! Ярик, не встречай! Левый брат! Нет, еще ниже! Ярик, еще ниже! Выше мяч! Ой, давай, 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 давай. Ярик! Давай, давай, давай. Давай, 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 давай до кінця. Денисик, принимай! Бегай, Дамир! Бегай! Дай! Бей! Хорошо, мяч! Давай, давай! Милан, играй. Ярик, встречай! Встречай! Ой. Ой, о боже. Да, Дамир! Выше переходим! Ярик, не бегай! Выше! Давай! Давай! Пулю! Назад! Біля воротаря! Дамир, ну тут мяч! Час треба Мілан пригать не бояться! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ярик, назад! О, молодець. О, супер. Ух. Молодець.
Ох. Ой, о Боже. Ярик назад. О, Выше! Иди! Ярик, пойди назад! Каких-то пару моментов. ой. О, блін. Вище коліна. В сторону воріт. Аут. Треба пояснити до початку гри, щоб діти знали. Забирай. Вище голови було. Давай, иди. Спиной стою к тебе, не надо мне подходить. Я тебе папу Я дал, ты мне сюда даешь. Назад! Иди, до нього! Напрацьовуй, Ярик! Давай, Юр. Давай! О, ой. О, Боже. Муша! Алло! Егор, давай. Макарий. Давай, пошел. Поставь, не стань рядом! Поставь рядом! Назад! Пас, смотри, Ярик! Да, на мяч! Давай, Макарий. Бей, бей. Ой, Боже. Вий. О, фу. Да, точно. Надо рык сделать такой. Оп. Она сильно и точно. Ох, молодець. Дамир! 5 метров. Дамир, что ты стоишь? До него сразу! Назар нижче! Егор, ты тоже там, давай поучаствуй! На мяч, бегай! О, Нормально мяч, Егор. 5 метров, 5 номер.
Ой-ой-ой, боже. Та в руки візьми. Давай, давай. Макарій, давай. Ой, молодець. О, боже. Та не зупиняйся, Єгор. Жовтий аут, жовтий аут. Єгор, давай туди. Єгор! Так він сказав жовті аут. Так він сказав. Чу. Це всіх сторон. Так він сказав жовті аут. Грай, грай! Чу. Бий поворота! Була змучена жовта. Просто звідти не чутно, напевно. Громче говори. Можемо передивитися. Куди ти рухаєшся? Відкривай! Давай, Єгор! Грай, Єгор! Грай, грай! Зни, зни! Нікіта, де? Жовтий аут. Єгорчик, давай! Ну говори, не до нас! Та що ж ти його кидаєш, Стайна? Дані, да, молодець! Дай, дай їм футбол! Перший м'яч. Назар, Назар, по м'ячу. Дивись на м'яч. Все, Сєва. Перший м'яч. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ай. Єгор, розкривайся до воріт! Розвернулись. Перший м'яч. Єгор! Вище до мірні. Да. Здорово. Назарчик, зустрічай! Зустрічай, Назар! Красавчик, бий! Давай. Його. Не готово. Куди ви побігли? Назар, прости тебе! Остановите! Давай, давай. Пішов! Давай. У. Ну. Молодец. Дамір, шире, якщо низом на м'яч. Сєва, да, тобі надо. Все, піджали так. Нікіта, Пацана номер 67. м'ячик дивись, Сєва, на м'ячик виходь. Дивись на м'ячик. І передача. Гортайся вперед, Єгор! О. Вище колін. Ну свистіть, відміняйте гол тоді. Єгор, грай, грай! Давай, хлопці, давай, давай. Давай.
2 гола надо забить. Так ты двигайся, понимаешь? Давай, давай. Давай ты подвигай! М. Ты должен спыть! Хорош! Хорош делай! Пас делай! А по скільки у нас тайму? 25. А. Слева, ты больше слева. Давай, давай, мы разыгрываем, играем! Не треба допомогти, будь ласка, ми тепер дуже просимо. Вже навіть не... Ми вас попросимо тебе. Будь ласка, грай. Жовтий аут. Е! Вибираємо зону. Нікіт, праворуч. Да нет, тут единственный шанс последний. Никита, центр! Давай, в центре играешь. Где право? Ниже опускайся. Спина. Там Даня. Єгор, награй же, синок, ну. Выше, выше, слева до гравца. У, давай! Оу. Чересчур, да. Особенно так. Это так интересно. Родители как обезьяны в зоопарке. Егор, смена. Добре, Сева, снимай, снимай. Добре, Сева. И пас. Працовывай. Давай, давай, давай. Сева, ничего, ничего, назад, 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 Сева, назад. Давай, давай, Сева. Сева на мяч. Много, Сева, да. Давай, Никита, давай. Беги, Даня, беги, Данечка. Давай, давай. Давай, маленький, давай. Ой. Ой. Шот, хорош, Даня, да. Даня, ну-ка беги ты. Ой-ой-ой. Давай с тобой резче. Вибий. Так все не трогай. Ковальчук, Данечка, ти потім весь перший тайм. Никита, центральна зона. Никита, сюди. Ну. Центр ніг. Центр ніг. Давай, давай. Вибий, Марк. Никита, бей! Никита, какой на зону? Значит, что ты за зону? Перший м'яч. На м'яч смотри, дивись, Никита. Матвей, забирай! Встречай. Матвей!
Саня, Ковалев, поставь мяч, иди вперед. Ковальчук, шукай Макарий. Давай, Макарій! Давай! Макарій, зайчик. Давай, Макс! Ми сильно! Молодець! Боже, перший гол! Марк, молодець. Умничка! Єгор, ну, виривайся. Ух. Ярик, ось гравець он твій. Молодець. Давай, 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 давай. Давай, Макарій. Кращий гравець матчу. Лишайся в центральній зоні. Вище коліна! Назад, назад, Сєва. Можна ножкою вперед зараз. Позов, можна грати. Давай, пішов! Я тебе просив завжди. Куди треба, Сєва? Куди треба віддати? Назад. Не убігай. Ярик, ти за спиною. Як тобі пас віддати? Ну ви тут, арбітр, ви йому зараз підказуєте до цього, чого ви не свисте? Не стісняйтесь. Єгор, вперед, давай. Що? Давай! Давай, Макарій, давай! Да! Молодець! Красавчик! Макарій красивий. Нападай. М'яч! Єгор, ти там не ганяй. Ручки і гравця. Віддавай пас. Ти що, не бачив Лаврєнцева? Він сам стоїть. Вперед. Єгор, грай. Забирай. Давай, синок, вставай! Давай, вибивай! Пас. Макарій, до м'яча. Стебло, до м'яча. Єгор, ти з той сторони, Єгор. Пас. Уй, ту. Ух, молодець! Фух. Нам, кутовий, нам. Давай. Відходь, 25 номер, відходь. Ваня ще. Він біжить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Фух, молодець. Єгор, грай. Грай, Єгор. Все добре? Дихай. Давай, допрацьовуй. Сєва молодець. Гроші мені можна. Ой-ой-ой-ой, блін. Ой. Все добре. А ти уходиш вперед, і він тобі віддає. Ну ти зараз взяв, віддав назад, ми втратили на голову.
У нас перша думка це назад. Чому? Вперед треба бути. Вперед! Ниже, слева. Умница. Назад. Давай, давай. Назад, ближе. Вперед трошки, Ярик. Ярик. Бачу, що такое Польща. Зупиняй. Макс, спина. Ярик, назад. Хлопець. Давай, спина. Вот, а тепер Макарій, до м'яча піди. Ти будеш з ним, а не... Так, вперед. Вперед. Дай забирай. Давай. Пас. Давай, умница. Мілан, бігай! Не, вы все убегаете. Ярик узводит до мира. Ярик, мы не стоим. Давай. У. Все, Ярик, ходи. Ярик, ходи. Бери мяч, ходи. Дамир, відтягуй. Віддавай, Дамир. Давай, швидко. Мілан, забирай. Все, можно. Ух. Ой-ой-ой. Фух, молодець. Ярик. Мілан, давай! Грай! Давай сам! Ой. Ничего, Ковальчук сейчас ходил. Умка хороша, молодец. Ярик, але міг сам зараз. Макарій, йди в нього, вони бить будуть. Ой, хорош. Давай. Пас. Вибий. Вибий, Маркусь. О. Забирай пятницу с этим мячом, забирай! Уй. Двигайся, Єгор, не треба стояти. Двигайся, Єгор. Відкривай. Ой. Давай. Таня, підключайся. Ох. Давай, Марк, терпіть, без тебе ніяк. Макарій, дивись, там пробивати, хлопчик хоче. Дамір бити, Марк. Дамір буде бити. Не буде. Давай, пішов. Макарій, прямо. Макарій, остановися, ти поза втомиш. Лавренька, бери. А ну Ковальчуку. Пізка ліп. Кому ж ти дав? О, гарно. Кузьмов, достань. Так і стій. Так, ну не ближче, от працює. Марк, чуть ближче, не бійся. Давайте, не працювай. Якщо м'яч піде, треба на випередження кидати. Макарій, чуть-чуть назад. І ще. Єгор, лівіше. Фаул. Марк, дивись, буде знову передача. От, давай. Давай, Маркусь. Давай, Макарій! А! Нормально.
Двойный мяч. Дай Дамир. Да, разобрать. Ой, ой, боже. Жовтий мяч, жовтий мяч. Ай. Дамир, давайте скорее. Макарий, уйди. Подивись на м'яч. Ой, ой, боже. Давай, Никита, сейчас. Давай. Дивись. Договорись, его, будь ласка. Дай Ковальчуку. Мар. Молодец, вырезай, давай, назад. Двойный мяч, двойный. Ой-ой-ой. Милан, давай. Ой. Ой. Ты там за линию зацепил. Сева, ты. Милан, да перед мячом соберись. Милан, давай пас. О. Жовтий. Уйди, Милан, уйди к воротам. Аврятьев, борись. Разлом, говори. Мар, дай. О. О, боже. Ай-яй-яй-яй-яй. Козлов, бежать вперед. Навязывай. О, боже, Милан. Сам играй. Ты. Бей! О. Оп. Милан, давай, бей! Дай, тут передай. Ой. Играй. Давай. Ой. Даня, иди сюда, скорее. Милан, давай. Открывай его. Сам. Забирай.
Ючик. Давай, давай, вставай, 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 вставай. Давай, погнав. Ой. Лаврентьев, бери сам! На углом давай! Саня, говори! Ой. Давай. Хорош, Лаврентьев, молодець! Давай! Умничка! Молодець! Егор! Смотри! Санечка! Сань, вон игрок! Давай. Назар, ты! Назар! Ну что ты стоишь? Давай, Егорка, давай. Пас, Дань. Ой. Давай. Молодець, Дань. Давай, Назарчик! Пас, Василий, давай! Давай, терпи, Давай, Дамир, давай! Никита! Давай, Ючик. давай! А! Стоп, пауза! Козлов сам бере і по свисточку пробив. Ковальчук, пиши, говори. Єгор, тільки ж дай нормально. Спокійно, просто треба встиг. Видохни. Поверху. Саню там, де м'яч. Центр. Закрути нормально, Єгор. Грай! Блін, давай. Хорош, вертай! Дамир! Давай! От. О, розвертай. Танечка, Лена, Ковальчук. Проси м'яч. Ай. Давай. Вперед. Жовтий м'яч. Говори, там, пас, я говорю. Давай! Ну, забий же гол! Данечка, давай. Давай, молодець! Давай, Соломон! Давай, Дим, Забирай, сынок! Егор, откройся! Давай. Не пошел! Давай. Данька! Ковальчук, давай играй. Давай. Ань, Егор. Давай, Дамир, пойди. Дай.
Ой-ой-ой. Давай, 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 солнышко, давай, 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 давай. Назар, бей! Давай сюда. Никита, центр, слева, право. Слева, слева, право. Сева. Пошел. Это центр. А кто слева? Ярик, давай, давай, ты отдохнул. Ой-ой-ой. Блин. О, фух. Давай, Егорка. А от жовтий. Макарій, стінами. Є третя, тут можна не поспішати. Макарів. Молодец. Макарів, давай. Давайте, давайте. Даньки, давай. Ой, там нікого нема. Пойди во фланг, пойди. 5 метрів, 99 номер. Вибіг. Оп, оп, Данька, давай, давай, зайчик. Забирай. Оп. Погнали, давай. Давай, Никита, давай. Давай. Давай, давай, давай. Ух. Вперед, Ром. Ярик. Вперед. А. Ой. Вот, рука. Егор, ти мене чуєш? Назад, назад. Тянули. Давай, Егор. Жовтий аут. Назад, назад. Жовтий аут. Макарій, бери, хлопці. Козлов, говори. Марк, підпусти. Макарій. Егор, двигайся, Егор. Да ж. Ярик, 25-й. Давай, Данька. Макарій, ти нападаєш. Ой. А. О, Давай, давай, вибий. вибий, вибий. Та йому не треба, бач. Молодець. Як ти сказав ти? Мілан, давай гол! Назад, назад, Ну. Ярик. Якщо є сили ще. Міл, як ти сказав? Вот там, де вратарь.
Вратарь соперника оборот. Ой-ой. Ой-ой-ой. Забегай! Чего ты остановился? Давай, давай, Данечка, Данечка, давай, зайчик. Давай. Ой-ой-ой. Ой. Фух. Назад, назад! Быстро, быстро, назад! Все! Давай, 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 давай! Поможи його! Давай. Марк, де? Давай, давай! Ой, боже. Все. Так уже ж. А нічого, що м'яч вийшов. Його викотили з-за воріт. Прикольно. Прикольно. Давай, быстріше набігай, Мілан. Мілан, твій гол. Давай, забивай. Ну. Лаврентьеву! Быть Лаврентьеву! Вставай, зайчик! Давай, давай, давай! О, молодець, вибив. Фух. Ой-ой-ой. Ох, молодець. Давай, давай, давай! Данечка, бий, зайчик, давай. О. Ворота, ворота!